Всім доброго раночку. Не проснулась ще. Ще не проснулась. Їду на базу чергова на місці плетіння маскування. Сітки, кікімори, все. Взагалі сьогодні планується бути цікавий день. Треба познімати худі, вайпер худі. Трошки вікусі зробити манікюр, поплести. Їсти приготувати, а я не проснулася ще, в мене я взагалі, я не прикинулася, я не розумію, що відбувається. Я вже шурую. Я вже на базі, вже роздягаюсь, зараз поставлю чайника, зроблю собі капучино, вип'ю капучино та й стану плести. Ще навіть голос не помінявся, спати хочу, капець, просто. Коротше, що я вам скажу, доставала гроші з скриньки, зламала скриньку, розстроїлась капець, тому що я не знаю, де цю скриньку купити, скільки вона коштує. Зараз попробую склеїти її суперклеєм, попросила Мішу купити. Сама беру свою чашечку лате, оладики взяла і буду пити. Я не зграба, я зламала скриньку. Балда, коротше. Добре, підключаю. Перетягую сітку. Не знаю, чи вам видно. Поставлю вас зараз. Склеїла скринічку з содою і суперклеєм. Надіюсь, воно вийде. Тут також перевіряють дівчатка сіточку. І зараз будемо звертати її, скручувати і прибирати. А ну, коротше, помірялись, щоб вас зараз там не познімали. Ой, любі друзі, я наскакалась. Що? То піди ще візьми. Я уронила його подати. Ого, та ну і що вже? Він закотився під цю. Втомилась, наскакалась, Вікторія теж. У мене ноги мокрющі і замерзли. Прийду на роботу, перевзуюся. Ведеться солона карамель, какао, чи це лата. І круасан. І в мене круасан такий пишний, такий класний, просто прелість. І чайок. Нам смачного, швиденько їмо. Біжимо в магаз, з магаза біжимо робити вікусі манікюр. Вам мене не видно. З манікюра біжимо додому. Завтра доця їде. Будь ласка. Дякую. Доця завтра їде, то сьогодні вже все швидко. Ми як ото фігара тут, фігара там. Так, доця вже сидить, показує мені, що вона хоче. І починаємо швидко манікюр. Швидко це наскільки це можливо. Наскільки це можливо. Тому що ще діл не в праворуд. Я думаю, що не одяг от такий. Ну як? А біла? Ні, це голубий. Зараз у мене таке. Голубий нюдик, я таке ще не чула. Ну, блін, голубого хорошого нема. Голубий. Нема хорошого голубого. А ще які варіанти? Так, я перепрошую, дозю перебила, все як завжди. Швиденько вже ми зробили, треба бігти, вже й на вулиці темно. Що вам сказати? Зробили манікюрчик, покажи, що зробили. Що-небудь зробили, швиденько, голубенький. Ні, що-небудь. Все, їдемо. Я нічого не прибрала, все кидаю, завтра на 8 сюди прийду. Всім доброго раночку. Я на роботі. На вулиці мінус 10. В світі робиться щось непонятне. США, Ємен, Великобританія, хусіти, пірати, взриви. Капець. Треба якось абстрагуватися, жити і робити щось корисне в цьому світі. Тому що,
Тому що ніхто нічого не візьме більше, ніж дасть. І є такий обман, що зараз я схитрю, тихенько посижу, відсижуся, подмучу собі. Світ забере. Світ, це я маю на увазі не світ, коротше. Ви поняли. Життя воно візьме. Більше ніколи не візьмеш ти, ніж дав. Тому треба щось давати. Вільний час, фінанси, якщо є. Якщо нема, то вільний час. Допомогу. Сострадання якісь мати. Блін, в мене племінник в лікарню попав. Племінничок лежить в лікарні з запаленням легенів. Діма, Алісін, синочок. Я оце думаю, як мені сьогодні так все зробити, щоб провідати його. Добрий раночок. У нас така гуртевиця. Ох, і завірюха. Ну що, в мене вийшло, що я на сьогодні вже відпрацювала, і така ситуація склалася, знаєте, що я аж трошки як, ну, не розстроїлася, а вибило з колії. Дівчинка записана на 12, чекаю, нема. А я їй нагадала в 11, що ви записані, в 12.15, добрий день, скоро буду. Я вже відразу розумію, що тут треба все розпитувати. Тому що люди, які під контролем тримають свій час, вони зазвичай і спілкуються там. Добрий день, перепрошую, запізнююсь, їду там звідти, буду десь в половину. Або питають, якщо я запізнююсь до 20 хвилин, це критично чи перенесе? Ну, тобто такі більш організовані, вони і з'ясняються більш точно. А оце добрий день, скоро буду, як вже 15 хвилин, як має йти процес, це таке, знаєте, дитинство. Я пишу, доброго дня, а ви де зараз знаходитесь? Тишина. Ще через 10 хвилин пишу, пропоную перенести запис. Тишина, тиша. Потім вже в 33 чи в 35, а я вже пішла в половину. Я вже в половину прийшла, ну пішла собі, бо половина це багато. Ну коротше, так не треба робити, якщо ви клієнт, да, потенційний. Тому що це непонятно, знаєте, комусь 15 хвилин, це для мене, я за 15 хвилин з дома в центр доходю. А комусь це... Ну, скоро це 5. І комусь і моїй доці півгодини це скоро. А що тут такого? Хто діти Елісей на стрижку записан, говорю, у тебе стрижка через 5 минут должна начаться. Ти ще думаєш, я успію. Ну, в общем, дівчинка, не знаємо, договоримося на завтра ли или не на завтра, плюс заболела на 2 часа дівчинка следующая, теж на завтра. І тепер мені треба как-то їх на завтра всіх обоих записати. А у меня там есть одна, но только записать их так, чтобы... Ну, короче, це зрозуміють тільки майстри, знаєте. Та проситься на 12, і та. Але Каріна прийде точно, тому що вона відповідальна, вона там заздалегідь завжди пише. А та дівчинка опять непонятно, і це от... Добренько, сьогодні ввечері контрольний созвон, контрольна переписка в чаті, всім напишу, поспрашую, позапитую і запишу. Зараз буду йти в магаз. Показую вам тортик «Монастирська изба». На вечір швиденько спекла такий тортик. Хочу в розрізі показати. Ось, бачите? Ну, гарненький вийшов. Крем робила, поривіла трохи. Коротше, я як збивала крем сметаною, в мене зламався, ну він не в мене зламався, я кожен раз як збиваю, відчуваю, що міксер зламаний. І так мене накрило сьогодні як остання капля, що знаєте, це не міксера нема, це в мене кухні нема, ні, не кухні, це в мене жити нема де, взагалі хати нема, квартири нема, а все було і все робив під себе, і потихеньку жив собі, і класно. І прийшли оці російські уроди, яким взагалі не желаю нікакого, прямо от нічого хорошого, просто прийшли і... І все ламають людям, все ламають, жизни ламають, судьби ламають, душі ранять. Взагалі, коротше, все так накрило і... Але поплакала, водички попила, допекла тортик та й пішла я пити трав'яний чайок, відпочивати, бо завтра на роботу.